Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу розказати вам, що відбувається у спільному проєкті «Дівчатка та дівчатка», який організувала я, і в якому ми намагаємось забути про все, що відбувається за межами проєкту, і завантажитись в себе всередину, і згадати, що нас цікавило, що нас розважає, що нам додає наснаги, натхнення, впевненості в собі, поваги до себе. Коротше, все, що нам подобається. І в мене є також свої вподобання, свої забаганки. Так і називається перша номінація «Забута забаганка». І я почала думати, що ж я сама для себе забула, що я б хотіла, але давно напланувала і не зробила. А можливо, в мене щось є в розпочатих, і так і лежить, і не рухається. Коротше, зараз ми з вами виберемо той процес, який я буду в'язати у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» в номінації «Забута забаганка». Я ще не знаю сама, що я оберу, але давайте перебирати ті процеси, які в мене є. Так, перша забута забаганка – це було плаття. Плаття, яке я мріяла зв'язати ще до війни, але щось пішло не так. Я вже вийшла ось на підрізи, і на цьому воно застопорилося. Минулої зими я ще в'язала, хотіла встигнути до перемоги, але потім почались відключення світла, і все, я зупинилась. Мені дуже подобається цей візерунок, прямо дуже-дуже він мені подобається. Мені подобається, як він лягає в цю пряжу, як вона на дотик. Це пряжа ось така. Розгарден Ярнард. Так. Це 100% бавовна. Тут 250 грамів на 1000 метрів. Це виходить, що у нас на 100 грамів... 200, чекайте, так, це треба 1000 на 5, і помножте на 2, так, 1000 на 5, це 200, 400 метрів в 100 грамах, ось така тут довжина, і це вже з трьох оцих я пров'язала, чи вже з усіх я пров'язала жовтеньку. Бачите, кольори я там, кольори, коли змінюються, то маленький-маленький вузличок є, коли додається інший колір. Воно, ниточка не цільна, додається спочатку одна ниточка, вона тут з багатьох скручена, і спочатку одна жовтенька додається, потім друга, і таким чином переміняються кольори, вони градієнт плавний про переходи, бачите? Але чомусь мені більше не хочеться. Мені це плаття більше не хочеться. І що я б хотіла з нього зв'язати зараз, я не знаю. Можливо, треба мені літній кардиган зв'язати цієї пряжі і цим же візерунком. Не знаю. Але кардиган буде в'язатись дуже довго. Хоча 4 місяці. Але в мене є замовлення. То я не впевнена, що зараз хочу в'язати цей кардиган гачком. Хоча на наступне літо буде. Поки що відкладаємо. Друга забута забаганка в мене. Це в мене в носок тут я ховала люрекс, але це його не спасло. Він заплутався, треба його розплутати, а потім в'язати. Хоча це не весь, що в мене є, в мене його багато, тому поки що я його відкладу.
І це повинен був бути кардиган. Ось до оцієї пряжі. Ось. Якут котон. Я привезла її з Туреччини, і я з неї зв'язала плаття. Воно мені дуже подобається, але носити я його ще жодного разу не вділа. І вам ще жодного разу не показала. Але воно мені дуже подобається. І з цієї пряжі я починала в'язати сітку кученелі кардиган, але воно мені не сподобалось. І тоді я докупила ось такий кіт-мохер. Тонюсінький, приємний, дуже-дуже довгенький такий. І додаючи його вдві, почала в'язати знизу. Мені дуже подобається оцей легкий, легесенький блиск. Люрексу. Але починала я його в санаторії, і мені зараз не подобається, що у мене виходить. І я вже напридумала собі інший початок, інший кардиган. Що з цього вийде, колись побачимо, напевно. Можливо, навіть у номінації «Забута забаганка». Не знаю. Зараз мені, мабуть, на літо мені не дуже потрібен пухнастий кардиган. Це більш на осінь. Так, і це відкладаємо. Далі будемо думати. І ще одна забута забаганка. Це ось цей светрик. З шишибриками, який я кілька разів починала. Мені не подобалось, як він лягав, як він розкривався, який він надто широкий. Тут десь мене тягнула горловина. Все мені не подобалось, і я його відклала. Я його кілька разів починала ще, але все. Це буде розпускатись зовсім. І що з цього вийде, я не знаю. Ой, він в мене навіть в пилі весь. Бачите, дуже забута забаганка. Але, мабуть, таки ось цей я і буду в'язати. Бо я бачу, дівчата носять вже вироби з шишибриками. Мені подобається. Мені хочеться ще. То треба дов'язати, бо якщо не дов'яжу, то шишибрики вийдуть з моди і носитись воно не буде. А у мене ось така бабіна, пряжа з шишибриками. Або треба буде виділяти ці шишибрики, або воно буде не модне. Так, тому, мабуть, я ось оцей буду в'язати в номінації «Забута забаганка». Але щось зовсім інше, зовсім не таке, що з цього вийде. Побачимо. Ну ось, ми визначилися з першим проєктом, з першим процесом, який я буду в'язати у номінації «Забута забаганка». Але в другій номінації треба також щось розпочати. Дівчата вже всю в'яжуть. Уже треба кидати рандомайзер. До речі, для тих, хто вже приймає участь, але боїться прийняти участь в другій номінації, хочу вам повторити умови. В другій номінації ми будемо починати проєкти і треба зв'язати хоча б 15% з тої роботи і показати такий початок учасникам цієї номінації. Нас там випало дуже багато. Я навіть не очікувала, скільки нас там, я не рахувала, але багатенько. І всі хочуть потрібати собі нерви, бо номінація так і називається «Не робіть мені нерви» або «Шалені дизайнери». То от, коли я прив'яжу 15% своєї роботи, я покажу цю роботу у себе в гілці, у дівчатка, такі дівчатка, в телеграм-чаті. І рандомно хтось із дівчат розкаже мені, що я повинна додати
до того проєкту, що й у мене вже на спицях. Ну, тобто, я в'яжу щось своє, а інша дівчинка побачить там щось своє. І вона вирішить, що мені конче треба додати туди те, що вона вигадала. І я буду додавати. Як то мені буде неважко, але мені треба буде. То я буду додавати. Потім, коли я прив'яжу ще 15-20% цієї роботи, коли я додам те, що мені скажуть, і мені треба буде зупинитись, показати на розсуд команди, і команда мені також підкаже, що мені робити далі. Хочу вам пояснити, що якщо ви в'яжете шкарпетки в цій номінації, то заміна кольору тут не рахується, ні. Колір хочете ставте, хочете не ставте, бо це надто просто, дівчата. Ну, що таке замінити колір? От якщо додати туди якийсь візерунок, якщо додати якусь обробку, якусь інший склад пряжі, або там, наприклад, якщо я буду в'язати з мереносу, то мені скажуть, додай шишибриків, або скажуть, додай якоїсь махрушечки, або буклєшечки. Або скажуть, тут було б прикольно поєднати щось з бавовночкою, або люрексу додати. Або я бачу, що тут не вистачає візерунку, треба додати візерунок. Який візерунок? Також дівчинка мені буде пропонувати. Хочу, щоб ти додала тіньових, або хочу, щоб ти додала сітку кучунелі, або листочки кучунелі, або щось подібне. То ось так. А колір – ні. Бо я бачу, багато дівчат вже напланували, що вони будуть міняти кольори. І ось мені дуже сподобалося, як підібрала для цієї номінації Маруся. З Марусиної скриньки рукоділля. Вона там підібрала для своєї малої різних кольорів. І всі вони в одній тональниці. Вони так гарно гармоніюють. І пряжа ще й різної фактури. Це буде дуже-дуже щось цікаве. До того ж, якщо ми туди ще додамо своїх забаганок дизайнерських, то це щось буде вау. А змінювати колір, ну, це таке, дівчата, то надто просто. От. І ще щось я хотіла щось ще, дівчата не хотіли починати, бо, якщо, скажучи, там хтось почне в'язати знизу, наприклад, а хтось скаже, в'яжи реглан згори, ні, сам конструктив обираємо ми. От як ми вирішимо конструктивно зв'язати, так ми і будемо вже в'язати до кінця, але у нас буде ще місяць у кінці, оті забаганки дівчат, поєднати в своїй роботі. От. Ми можемо в'язати, потім розпустити і почати спочатку. То ось такі у нас правила в другій номінації. Не робіть мені нерви або шалені дизайнери. Якщо ви ще не в чаті, долучайтеся, у вас ще дуже багато часу, ще 3,5 місяці для того, щоб здивувати нас і не тільки нас. От. То давайте подивимося, що ж я обрала для цієї номінації і з чого я буду в'язати. Так, в номінації «Не робіть мені нерви» я, напевно, буду в'язати ось цієї пряжі. Це меринос, який подарувала мені на день народження Олечка Матерна. І мені дуже подобається колір, мені подобається його фактура. Мені хочеться з нього в'язати. Я ще не робила ні зразків, ніде нічого ще не робила. Але, напевно, з цієї пряжі дуже будуть гарно виглядати візерунки. Вони будуть помітні, фактурні, гарні. І, напевно, в'язатиму з цієї пряжі собі кардиган. Я помітила, що у мене мало речей, які я можу використати замість курточки. Я знімаю курточку і все, мені нічого одягти. А светрики вже не актуальні, мені треба щось таке, футболку і щось зверху одягнути. У мене є ідея зв'язати дуже красивий кардиган з джинсу, білого джинсу, але
Зараз в мене білого джинсу нема, то я вирішила, що я хочу зв'язати кардиган з ось цього мереносу. Як ви гадаєте? Гарний вибір? Я думаю, дуже гарний. То ось така пряжа у мене буде в номінації «Не робіть мені нерви». Я вибрала для себе найпростіший варіант, бо на такій пряжі і на такій фактурі пряжі буде найлегше малювати те, що захочуть дівчата. От. Ну і третя номінація – невиправна. І в цій номінації я ще не знаю, що я буду в'язати. Можливо, щось доньці в'язатиму, але розпочинати нічого нового не буду, бо в мене є кілька процесів, які я ще не закінчила. Мені треба їх закінчувати. Ну, то, можливо, я сюди додам щось із того, що я почала в шаленому тижні стартів. Ну, мабуть, оцей чорний светрик для донечки. Ходіть, подивимося ще раз, хоч я вже його показувала у відео до шалених стартів, і я його не просувала, але якщо ви не бачили, давайте подивимося. Ну і в номінації невиправна я буду в'язати доньці светрик. Я думаю, це буде по-чесному, бо я його почала саме з 1 квітня. От, я його почала в шалених стартах з Оленкою Богановою. І треба ж його просувати. То ось саме в номінації невиправна я і буду просувати цей светрик. От, до того ж пообіцяла доньці зв'язати, треба виконувати обіцянку. Пряжа це від Анже Ярн, змісовочка, бюджетна. Доньці вона дуже сподобалася, прямо вона побачила і сказала, вау, мама, я хочу. То, можливо, тут ще щось і залишиться з цієї пряжі, я потім додам сюди віскози і зв'яжу собі щось, жилет. От я прямо бачу тут жилет такий красивий, ажурний. А чому віскози? Хочу, щоб зробити, щоб була товстіша ниточка. А віскозу я дуже люблю додавати в будь-що. То поки що я в'яжу доньці светрик. Він м'якенький, він не колиться. От. Хоч цей светрик буде не на літо, а вже на осінь. Але на осінь також треба в'язати. Ось такі мої плани на цей проєкт «Дівчатка, такі дівчатка». Чекаю ваших коментарів, що ви про це думаєте. Мені цікаво.